Доброго ранку, друзі! Ви дивитеся ранкове шоу Тернопільщини. Файний ранок на телеканалі UA Тернопіль. Я дякую, що ви залишаєтеся разом з нами. Ну і, друзі, що ви собі думали? Нарешті дочекалися. Так, саме в нас у гостях зараз фронтман та лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя. Але не все я про тебе, значить, сказав. Описав також молодіжний посол ЮНІСЕФ в Україні і співзасновник благодійного так фонду «Вільні UA». Доброго ранку! Шалом, everybody! Так, круто. Скажи, будь ласка, я знаю, що ти от не вперше у Тернополі, так, і загалом, як тобі Тернопіль? Це важливо нам знати, як туристи все-таки і хороші гості сприймають саме наше місто. Ну, у нас багато антитіл, є емоцій, спогадів, пов'язаних з файним містом Тернопіль. Неодноразово ми виступали тут сольними концертами, неодноразово ми виступали тут і на відкритих площадках. Одного разу, я пам'ятаю, на День Незалежності, здається, ми виступали біля Танцорова, Герой Танцоров. Mm-hmm. Це ваш катер стояв на озері, судно таке, Герой Танцоров, по-моєму. Так, так. Сцену там поставили Притула, Сергій був ведучий, тернопільський сірий, наш колега, наш приятель. І пам'ятаю, так, всі сходи перед сценою були заповнені людьми, там фонтан, здається, так? У нас багато фонтанів, так, гарний пляж зараз, ну, але на той момент просто фонтан. Я пам'ятаю, валила така злива, шалена, що майже не зносила сцену. Ми виступили, і після нашого виступу почалася така злива, що злива вимикала електрику, і ми всі, я, Притула, коротше, Антитіла, Притула, Танок на Майдані Конго, здається, всі ми ховалися в тому катері Герой Танцоров, в темряві, голі, мокрі. Це такий, так, нас Тернопіль одного разу зустрів, ну було цікаво. Ну, але також я хочу зазначити, Тарасе, що нещодавно ти був учасником, спікером одного із заходів саме у нашому місті, називався «Всеукраїнський фестиваль молоді офлайн», який відбувався 24 січня у Тернополі. Розкажи, які в тебе враження насамперед від цього форуму, що ти для себе з нього взяв і яка реакція була людей, твоїх шанувальників, що вони тобі говорили після форуму? Я, до речі, хочу привітати всіх тернополян, всю молодь Тернополя з тим, що ваше файне місто стало молодіжною столицею 2020. Це дуже важливий аспект, тому що в рамках цієї події цілий рік в Тернополі будуть відбуватися різні круті молодіжні заходи, на які в тому числі будуть приїжджати і представники молодіжних осередків з усієї України. Будуть приїжджати різні публічні люди, міністри, різні люди, які можуть так чи інакше вплинути на життя молоді в Тернополі. І, власне, це вікно можливостей, коли можна настояти на своєму і додавити ті питання молодіжні, які не вдавалося пролобіювати попередні роки. В рамках цього року у вас є карт-бланш. Тому, молодь, долучайтеся до молодіжного руху Тернополя, будьте активними, у вас є всі шанси змінити свою реальність за цей рік. Отже, я від імені гурту «Антитіла», від імені проєкту «Юрепорт», який я представляю, вітаю всіх з тим, що Тернопіль став молодіжною столицею і перейняв цю естафету від Кам'янець-Подільського. В рамках цієї події, звичайно, відбувся от і «Молодь офлайн», цей форум, на який мене разом з «Юрепорт» запросили. Ми поспілкувалися, я представив проєкт «Юрепорт», молодь задала багато питань, я намагався максимально щиро відповідати. Все було, окрім співу. Я не співав. Але хотілося, пану, трішки поспівати, якось непривично. Хотілося трішки поспівати, але я тримав себе в руках. Зрозуміло. Ну, але розкажи більше всім нашим телеглядачам про проєкт «Юрепорт», який ти, власне, про який ти розповідав саме на всеукраїнському форумі. Що це за проєкт? «Юрепорт» – це проєкт ЮНІСЕФ. Дуже важливий напрямок роботи цієї організації з молоддю. «Юрепортери» – це вже близько 100 тисяч молодих людей по всій країні, які долучаються до опитувань, які долучаються до онлайн і офлайн заходів по всій країні, тим самим реалізуючи своє право на громадську діяльність. Якщо ви хочете долучитися до проєкту «Юрепорт», присилайте смс
зі словом «Антитіла» на номер 4224. І ви так само станете частиною цього проєкту і зможете долучатися в своєму місті до багатьох-багатьох активностей, які організовують юропортери, а також отримувати багато цікавих опитувань, відповідати на них і впливати таким чином на життя своєї країни. Власне, суть юрепорту, вона полягає в тому, якщо просто так пояснити, це є такий місточок між молоддю і різними недержавними організаціями, і державними організаціями, міністерствами, різними центральними органами виконавчої влади. Наприклад, якщо ви частина проєкту «Юрепорт», долучені до системи, вам приходить опитування. Наприклад, як ви відноситеся до екологічного стану міста Тернопіль? Таке опитування приходить, наприклад, всім іншим, тим, хто долучений в системі до «Юрепорт» і проживає в місті Тернополі. Їх, уявимо, 1015 людей, наприклад. Кожен відповідає на це запитання, доносить свою точку зору. Потім ця інформаційна записка від всіх цих, від цієї великої кількості людей компілюється в певний документ, і цей документ подається або ж вашій міській раді, або ж там депутатам, або відділу там екології, чи тим, хто може якимось чином вплинути на ситуацію. І юрепортер виступає, і ЮНІСЕФ адвокують позицію молоді стосовно цього питання. Такі опитування відбуваються як на локальному рівні, так і на всеукраїнському. Відповідно, відповідаючи на ці опитування, ви можете прямо впливати на майбутнє країни і на майбутнє свого регіону. Це якщо говорити про активності юрепорту, які відбуваються онлайн. А ще багато відбувається офлайн. Юрепорт виїжджає на фестивалі, юрепорт виїжджає на різні громадські акції, сам створює певні активності, залучає молодь до цих активностей. Тобто дуже багато є випадків, коли ті, хто спочатку долучився до юрепорту як один з там 100 тисяч тих людей, до яких приходить опитування, стає потім сам фасилітатором. Тим, хто приїжджає в міста і організовує якісь події, або навпаки в себе вдома на локальному рівні робить вітер. Тому юрепорт – це корисно, в першу чергу, для молоді, і я агітую долучатися всіх. Отож, друзі, потрібно долучатися до проєкту «Юрепорт». Ну і, власне, як і не згадати нам про концерт, який згодом буде також відбуватися у нашому місті Тернопіль, на міському стадіоні, саме гурт «Антитіла». Так приїде з концертом у наше місто гастролі по всій Україні. Дуже круто. 30 травня. Що буде відбуватися саме в цей день? З якою програмою ви в нас приїдете? 30 травня на міському стадіоні Тернополя приїдемо ми з великим стадіонним концертом. Це наш альбом «Hello» наживо повністю. Окрім того, ще 2,5 хітів пісень з попередніх платівок наших, які ми будемо співати разом з тернополянами, однозначно, я переконаний. Що таке концерт в Тернополі? Це продовження великого туру «Hello», який ми почали весною 2019 року з Львів-арени, потім був Харків, потім була Полтава, Одеса. Ми зібрали 2 вщент забитих палаци спорту в Києві. І, власне, та сама сцена масштабна, та сама програма, все це ми привеземо в Тернопіль і всіх запрошуємо. І знаємо, що ви обов'язково прийдете до нас. 30 травня – міський стадіон. Так, ну і як, звичайно, що не зробити авантюру таку приємно, цікаво, класно. На що я тебе підпишу? Ну, я тобі зараз дам слова пісні, можливо, ти впізнаєш. Так, та, ще знайомо. Це за пісня, але ми переробили слова пісні під формат «Файного ранку». Угу. І потрібно буде саме заспівати. Давай спробуємо. У прямому ефірі. Готові? Отож, давайте, звичайно, що потрібно проанонсувати ще раз. Друзі, ексклюзивно Тарас Тополя, лідер та фронтмен гурту «Антитіла» в ефірі «Файний ранок». І для вас підготував він сюрприз. Тихо, тихо, прямий ефір.
Ти прокидаєшся, 7:00. Немає суму і перепон. На файний ранок ти переходь. Ми лиш для тебе сюди йдемо. Настрій хороший тобі несемо. Ми подолаємо 100 перешкод. Ранок свій з нами знаходь. Будем веселити, бо файний ранок рідне твоє. Тіві в інтернеті, в інстаграмі він теж там є. І я там є. День зустрічай. Ти нас вмикай. Ранок щодня на Тернопіль'ю. Ла-ла-лай-лай-ла-ла-лай. Ла-ла-лай-лай-ла-ла-лай. Клас. Дякую. Ну, таким ранковим голосом, наскільки можливо. Намагався заспівати. Слухай, а от ще таке питаннячко. Буде великий концерт у Тернополі. Чи ми можемо розіграти? Смотриш, для наших телеглядачів кілька квиточків. Один хоч би два. Можемо два квиточки. Два квиточки. Які будуть умови? А ви самі придумайте умови. Ми зможемо це в інстаграмі, так? Да, зможемо це в інстаграмі. Я обіцяю два квиточки від гурту «Антитіла». Від «Файного ранку» розіграємо. Умови придумає він. Якщо що, до нього, так, всі, до нього претензії. Всі питання. Так. Друзі, отож, сьогодні ми опублікуємо саме розіграш двох квиточків на концерт гурту «Антитіла», який відбудеться 30 травня на міському стадіоні у нашому місті Тернопіля. Умови дивіться там. Ну що ж, хочу тобі подякувати. Бажаю тобі успіхів у твоїй роботі. Дякую тобі за твою роботу. Дякую за те, що ти, мало того, що ти співаєш, ти ще волонтерством займаєшся. От, направду. Дякую вам. Направду хочу сказати, що от мало того, що фронтман та лідер гурту «Антитіла», просто хороша людина, і це круто. Справді дуже дякую, круто. Дякую. І я від гурту «Антитіла» всім тернополянам хочу побажати гарного дня, як мінімум сьогодні. Нехай вам сьогодні пощастить. І слухайте гарну музику, і нехай в кожного з нас все буде так, як треба. Дякуємо тобі. Ну що ж, друзі, наш файний ранок продовжується.